Мене звати Тарас Дятлик, я не знаю, чи хтось мене ще тут пам'ятає з місцевих, тому що в 94-му році ми виїхали з Рівного працювати на Донбасі, потім в інших місцях і повернулись декілька років тому. Але до 94-го року я просто хотів би коротко поділитися невеликим свідоцтвом. Служіння з братом Віктором, поїздки місіонерські по Україні, особливо по Вінницькій області, дуже змінило моє життя, моє розуміння взагалі церкви, проповіді, служіння. Він був багато в чому перший, хто був взагалі першим моїм дорослим другом. Другом в тому плані, що він проводив зі мною час, говорив про теми любові, служіння, проповіді, коли ми їхали чи в електричках, чи в автобусах. Тоді мені десь було 17-18 років. І це такий період, коли на таких людей чи таких людей в церкві сприймають більше як проблему, ніж як благословіння підлітків чи молодь. Тому що вони задають багато питань, вони цікавляться смислом служіння, шукають якоїсь правди, чесності, чогось вищого. І багато хто цього не сприймає. Але якраз Віктор був один з тих, хто відповідав на багато цих питань. Він навчив мене тому, що проповідь Євангелія, вона має бути перш за все поза межами церкви, а не в церковних стінах. Він навчив мене тому, що є різні методи проповіді Євангелія, є різні методи розмови з людьми. Він навчив мене тому, як говорити з православними про богословські питання, про Бога, як говорити з атеїстами. І багато з того, чому я навчився від нього, чи чому Бог через нього мене навчив, я зараз використовую в своїй роботі, в служінні, в системі богословської освіти, в нашій асоціації, в якій є 54 семінарії бувшого Радянського Союзу. І тому такі люди, як Віктор, чи такі пастори, служителі, які готові тратити свій час, як я називаю, з безпокійними подростками, які готові брати їх з собою, ризикувати навіть в чомусь, але все рівно займатися духовним вихованням, наставництвом, ми ніколи не знаємо, як Бог може використати. І ми бачимо, що Бог використовує часто таких людей. І те, що я сьогодні роблю, те моє служіння, також багато подорожую, часом до півроку і більше протягом року в різних країнах, в різних навчальних закладах. Це також результат цього впливу, доброго місіонерського впливу, мислити не категоріями чотирьох стін церкви, а Євангелія потребує перш за все світ. І Віктор був в цьому добрим прикладом, і я дуже вдячний Богові, тому що якраз зустріч з ним радикально змінила моє життя і радикально направила мене в тому служінні, в тому покликанні, в якому я зараз знаходжусь. І хотілося б, щоб дійсно було більше таких людей, які проповідують Євангелія поза межами церкви, а не всередині церкви. Всередині церкви має бути наставництво. Євангеліє потребує, перш за все, світ, який не знає Євангелія. Дякую, Віктор. Друзі, хто хоче, пожалуйста, виходіть і тут не кафедри, нічого. Скажіть. Наша праця, любима педагога. Дві речі, чому я сьогодні тут. Дві причини. Перша причина, я хочу засвідчити ось цим братам, я з перших кроків дитячих, духовних дитячих кроків, коли він почав наближатися до Бога, я був поруч з ним. Поруч з ним був мій дім, поруч з ним був мій тато, який дуже його опікав, дуже його і духовно, і матеріально. І я перейняв оту опіку. І на протязі, мабуть, до сьогоднішнього дня в мене з ним були саме-саме тісні, близькі стосунки. Я знаю його життя,
протирічне життя. Сьогодні всі щось свідкують. Життя, яке протирічиве було. З чим воно протирічило? Я потім скажу. Друга причина, знаєте, написано в Євангелії, що краще йти туди, де є протиріччя. Бо як ми йдемо по накатаній дорозі і не мати протиріч, то ми йдемо, знаєте, за таким теченням, да? І воно нам добре, ми над ним не задумуємося, ми не беремо для себе якихось уроків, висновків. І весь світ так іде. Всі люди способні йти там, де нема супротивлення, там, де нема якихось перешкод. Я сьогодні тільки тому, що краще йти в дом плача, краще святкувати щось добре, краще при нагоді, при любих обставинах життя, які Бог допускає для нас, людей, переживати, слухати, читати, проповідувати Боже Слово. Ось по цих двох причинах я тут. Перше, я хочу засвідкувати про Віктора, про його життя, про його, знаєте, служіння. Я довго, ми мали довго і в церкві служили разом, разом мали поїздки, все-таки по Вінниччині, коли ще на перші 90-ті роки, 80-ті, кінець 80-х років, коли Бог відкрив проповідь Євангелія, ми мали змогу їздити скрізь і проповідувати. Я в багатьох моментах вчився від нього. Я по натурі, по складу, я церковний служитель. Я люблю проповідувати церкві, я люблю наставляти церкві, я люблю Слово Боже розказувати для інших, але у моїй, знаєте, ну, в привичці, в людській натурі нема сміливості йти відкрито, стати відкрито проповідувати. В Віті було це. Ми по багатьох оцих питаннях говорили з ним. І коли приходилось мені їхати, ми часто їздили по дорозі на Шепетівку, десь на Київ і так далі. Він каже, він знав мою, знаєте, складність мого характера. І він казав, сиди молись, а я буду проповідувати. Оце моє. Я сидів і молився за нього, щоб Бог дав йому мудрість і так далі. За період його покаяння і до сьогоднішнього дня, коли він закінчив дорогу свого життя тут на землі, справді були протиріччя. І вони полягали ось в чому. Любі друзі, всі сусіди, церкви, які прийшли на цьому місці, вони полягали тільки в тому, що життя доктринальної Євангелії не було во всіх сферах життя підтверджено. Життям. Краще проповідувати, і це дуже добре. Я на протязі цих днів, коли був у нього, коли знов він співав, коли бачив його серце сокрушенне, коли бачив, як він сердечно каявся, каявся перед любими, і я з ним сидів, і він казав, Володя, що не так, покрий його, остав його тут на землі. І це справді було іскрене покаяння. Я приїхав від нього, я був, знаєте, окрилений. В Божих очах, любі друзі, одна річ, у Божих очах все наше життя, яке ми тут провадимо, будь-яке життя, яке б воно не було, воно не має ціни в очах Божих. Сама найбільша цінність людей, яка тут має місце в очах Божих, це віра в жертву Ісуса Христа. Це поклоніння живому Богові. Це общення з живим Богом. Від смисла. Видосмислена величі Бога, видосмислена нашого назначення, нашого поклоніння, тільки тоді буде відображатися в якійсь мірі, не на 100%, але буде в якійсь мірі відображатися наше повсякденне життя. Я радий в цьому. Я нічого більше не буду говорити про Вітю. Бог суддя всім нам. Я вірю, що Бог прийняв його. Я вірю, що він там, в обітелях, знаєте, в обітелях Божих, я цьому глибоко вірю. Я тільки одне знаю, браті і сестри, покаяння кожному із нас за прожитий промежуток нашого життя, як ви думаєте, хто дає?
Ми самі такі хороші і хочемо покаятися. Тільки Бог. Це його милостива, знаєте, натура характера, яку він проявляє до любого чоловіка, якому дає можливість, дає право покаятись. Цим скористався брат Вітя. В кінці свого життя я прийшов з Довбицької церкви, посітив його, і він просив, каже, скажи в церкві. Були мої якісь погляди, якісь дії, які суперечили, які не всі вміщали і так далі, всі про це сьогодні свідкують. Але в кінці свого бігу він сказав, вибачте мене, простіть мене, бо в своїх поняттях, в своїх мисленнях я теж був моментами неправий. Я не відображав того, знаєте, іскреної, але суті Євангелії. Він з Довбунівської церкви приїхали, з ним попрощалися, він так само просив прощення. І сьогодні ми тут. Я глибоко переконаний, браті і сестри, що брат Вітя там, в обітелях Господніх, сьогодні, не надивлячись на любе, знаєте, протиріччя, але він сьогодні там, у небесах, разом зі своїм Господом. Одно, чим я захоплююсь по сьогоднішній день, його, в його житті, в його характері, в його бажанні. Це одно єдинственне. Він проповідував чистий смисл Євангелії. Він проповідував, що спасіння тільки через покаяння у Христі. І це завжди в нього було на устах. Це його відображало, він це, знаєте, трактував. Жаль, звісно, жаль, що не всі періоди життя це підтверджували. Хай Бог простить кожного із нас і нас всіх. Це коротенько про Вітю. Я хотів би сьогодні для всіх нас, знаєте, сказати разом з тим і для дітей. Тамара ще осталася, діти ще осталися, і ще наша дорога, знаєте, продовжується. Правда чи ні? Ми ще на дорозі. І як би ми не хотіли, віруюча людина повинна в своєму житті мати п'яте Євангеліє. Хоч про нього не написано тут, правда? Але п'ятим Євангелієм ми затверджуємо те, що проповідуємо своїми устами. Я хотів би сьогодні для дітей особливо прочитати одне місце Божого Слова, це Філіппіян, 3 розділ. 17-го вірша і далі, це апостол Павло пише до церкви. І він каже так, будьте моїми послідовниками, брати, і пригадуйте, і приглядайтеся до тих, що поводяться згідно з нашим зірцем. Бо багато хто про них і часто говорив вам, а нині з плачем, кажу, поводяться як вороги Христового Христа. Їхній кінець загибель, їхній Бог черево і сором, їхня слава, вони про земне думають. Апостол Павел, проповідуючи Євангелія для язичників, був, мабуть, часто в такому стані, як і Вітя. Його часто не розуміли. Не розуміли післання до коринтян, прочитайте, він каже, ізвні переслідування, і зсередині нерозуміння, і так далі. Він був в такому положенні. Але чистий смисл Євангелія для нас живих, браті і сестри, для нього вже не потрібно. Для нас живих. Будьте моїми послідовниками, брати, і приглядайтесь до тих, що поводяться згідно з Євангелією. Апостол Павло, пишучи до коринтян, написав, живіть по Євангелії. Живіть за Євангелією, за принципами євангельськими. Принцип євангельський полягає в тому, браті і сестри, саме найбільше, не давати повод тим, хто шукає повода. Не давати своїм життям, не давати своєю поведінкою. Чому? Я наповнений Словом Божим. І тому це Слово Боже має жити в мені, має працювати, має відображатись в моєму житті. Я хотів би, дорогі діти, сьогоднішній день, щоб ви подражали батькові,
але подражали в тому, як іскрено, як з великим задоволенням, з великим ентузіазмом він проповідував Слово Боже. Але підтвердіть це. Апостол Павло закликає, бо багато хто про них, я часто говорив, і з плачем кажу, поводяться, не проповідують, проповідують добре. Чистий смисл Євангелія. Але тут каже, поводяться як вороги Христа Христового. В чому різниця? В чому рознобій? В чому проблема сьогоднішнього християнства? Дав би Бог, браті і сестри, всім нам, живучим тут на землі, ще по милості Божій, жить згідно з Божим Словом. Жить згідно з євангельськими принципами Божого Слова. Хай це стане, знаєте, таким ключовим моментом, побажанням, мого серця побажанням. Живіть згідно за Євангелією. Не станьте в протирічивість принципам євангельської істини. Хай Бог вам цьому поможе. І останнє, що я хочу сказати, сьогодні нас багато. І ми з різних церков, і брат Саша вам дає, я думаю, він скаже, з різних церков, з Лобунівських, ми прийшли провожати. Ще раз, я думаю, що кожен із нас засвідчить. Це тільки тому, що він мав щире переконання, бажання, силу від Бога нести євангельське слово. І це сьогодні нас надихає, сьогодні нас, знаєте, закликає, поки наші уста відкриті, говоріть про Бога, проповідуйте про Бога. Розказуйте про Христа, розказуйте, діліться милістю Божою. Це саме найбільше щастя, яке Бог дав пережити тут на землі. Для нас усіх, ми всі віруючі люди, але для нас всіх я хочу сьогодні, знаєте, одне предостереження, яке може нам накласти на уста наші, знаєте, палиці, вони закриються. І воно записано в Євангелії від Матвія, 7 розділ. І там написано перші, другі вірші, там написано такі чудні слова. Не судіть, браття, щоб і вас не судили. Бо яким судом судите, таким будуть судити і вас. І якою мірою міряєте, такою буде відмірено і вам. Це способність нашої гріховної, невідродженої плоті. Це наш характер невідроджений від Бога. Він способний сьогодні виносить вироки. Він способний сьогодні, знаєте, обговарувати, але він знов дивиться через призму свого розуму, свого інтелекту і так далі. Він ніколи не вірний. Одне вірне Боже Слово. Вірний Бог, який зважить на вісах праведності кожного з нас. І написано, дасть кожному згідно того, що він робив на землі, чи добре, чи погано. Я хотів би, щоб от наша маленька, така, знаєте, горстка людей, яка підтримувала цього чоловіка Вітю, яка розділяла з ним, в домах, в яких він був, часто я кормив його чаєм, хлібом і розділяв з ним останнє. Сьогодні ми тут. Але Слово Боже застерігає. Любі друзі, не судім. Побоїмося Бога. Хай Бог, знаєте, при любих умовах, тому що Він нас привів сюди, це ціль, не судить, друзі любі, сусіди, хто б то не був, я дуже багато чув від здовбицьких людей. Дуже багато разів мені показували, каже, йди подивись на Вітю, йди подивись, не судіть. Є один суддя, який справедливо воздасть кожному. Візьміть добрий приклад. Його щире бажання, не дивлячись на любі обставини життя, відкривати уста і розказувати про велич Божу, про Ісуса Христа, про Його спасіння. Хай наше похорон, цей похорон Віті, хай нас об'єднає, не дивлячись на тому, що ми маємо різні погляди, але хай нас дасть нам єдність духа, єдність бажання, єдність в тому, щоб ми всі гуртом, хто де, в якій церкві не був, але одним устами, одним серцем, одним бажанням зусвідомлена воздати хвалу, подякувати нашого Господа. Хай в цьому всім нам допоможе Бог.
Нет человека праведного на земле, который делал бы добро и не грешил бы. Поэтому не на всякое слово, которое говорят, обращай внимание, чтобы не услышать тебе раба твоего, когда он злословит тебя. Ибо сердце твое знает много случаев, когда и сам ты злословил других. Вы знаете, Иисус Христос сказал, когда-то собрал апостолов и сказал такие слова. Берегитесь закваски фарисейской. Он не сказал, берегитесь блуда, пьянства. Это тоже страшные грехи. Но, говорит, главная опасность – это лицемерие, самоправедность. И вот за что я Витю люблю, не могу говорить «любил», потому что, еще раз говорю, я верю в вечную жизнь, я верю, он на небесах. Очень сильно люблю – это за искреннее его сердце и искреннее хождение перед Богом. Он падал перед Богом и людьми. Он поднимался перед Богом и людьми. Действительно, его жизнь, может быть, действительно не была суперсвятой. Но обратите внимание на библейских мужей Ветхого Завета. Давид, он падал и поднимался. Бог его поднимал. И вы знаете, Бог сказал о нем то, что не сказал ни об одном человеке. Ты муж по сердцу моему. Ты муж по сердцу моему. Это такие удивительные слова. Я думаю, что вот Витя, это ну, очень искренний и дорогой нам человек. И еще сказал Иисус Христос в Нагорной проповеди. Берегитесь выставлять свою праведность перед людьми на показ. Иначе не будет вам награды от Отца моего Небесного. Берегитесь выставлять свою праведность перед людьми на показ. Иначе не будет вам награды от Отца моего Небесного. Берегитесь выставлять свою праведность перед людьми на показ. Иначе не будет вам награды от Отца моего Небесного.